Красиві пейзажі не в силах відволікти від неприємного запаху сірководні, що заполонив повітря поблизу дамби Дениші. Це водосховище вміщує 11 мільйонів кубометрів води і забезпечує водою усе місто. Спеціалісти пояснюють, що тривала висока температура повітря та низький рівень води сприяють активному росту водоростей, які виділяють нестерпний запах. Нині проблему називають надактуальною, оскільки діюче обладнання не справляється із очищенням води. Раніше, коли будувалися наші очисні споруди на підприємстві водозабору, то якість водосховища води відповідала першому рівню. Зараз вона відповідає четвертому. Ну, це в результаті яких треба затрат принести, і не тільки, скажімо так, фінансових, а взагалі і людських ресурсів, щоб очистити дану воду. У водоканалі виправдовуються, що очищають воду, як можуть. Вже від завтра розпочнеться ремонт водопроводу, аби зменшити втрати води на підприємстві, ліквідувати аварійні місця трубопроводу та продезінфікувати і замінити воду в системі. У нас є тупикові ветки, в яких водорозбор йде достатньо плохо. Там вода застаєвається. Це практично все одно, що ви поставите її в бочки на сонце, вона там буде гріться і вибирати з себе труби цвіт і неприємний запах. Коли цей водорозбор починається, люди бачать цю воду. Что мы делаем для того, чтобы это изменить? В первую очередь с 16 по 18 число мы останавливаем водовод и мы будем вымывать всю эту плохую воду из нашей системы. Я прошу жителей отнестись к этому с пониманием, а также отнестись с пониманием к тому, что после того, как мы запустим водовод, еще какое-то время эта вода, возможно, будет выходить из кранов. Но не сделать мы этого не можем. Реконструкція очисних споруд, які б забезпечили новий рівень очистки води, необхідна і реальна. На її реалізацію потрібно 9,5 мільйонів гривень, розповідає директор водоканалу Андрій Нікітін. Аби в квартирах житомирян з'явилася якісна вода з хорошим тиском, у водоканалі планують реконструювати станцію другого підйому. Это такое устройство, которое позволит нам экономить электроэнергию, уйти от большого количества аварий и даст нам в этой ситуации возможность повысить давление жителям, не ощутив ущерба в деньгах, которые мы тратим на электроэнергию. То есть мы будем экономить, давать большее давление и будет гораздо меньше аварий, вы увидите это. Реалізувати інвестиційний проект планують до середини весни наступного року, і вже тоді житомиряни зможуть користуватися якісною водою в місті. Юлія Свінціцька, Ігор Грач, новини Житомирщини.